Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося дивитися, як бразильці святкують Новий рік у нашому місті Парачі. В цьому відео ви узнаєте, чому всі бразильці носять білий колір на Новий рік, що таке 7 хвиль удачі, що ніколи не їдять бразильці 31 грудня і чому. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент і підписуйтесь на наш канал. Я багато від кого чув, що всі бразильці носять білий одяг на Новий рік, і ми були здивовані, коли ми вийшли у 6 вечора на прогулянку, і ми бачили не дуже багато людей в білому, але потім ми зрозуміли, в чому фішка. З 6 по 8 ще нічого навіть не починається. Більшість туристів, які приїжджають в це місто для того, щоб відзначити Новий рік, вони вдень були на пляжі, потім їздили на водоспади або були на якихось інших подіях. І у них є час, щоб підготуватися до свята. І чим ближче до 8 години, тим ми побачили більшу кількість людей на вулицях. О 6, о 7 людей було дійсно мало, як звичайно, може, суботу. Тобто нічого такого особливого навіть не відчувалося у повітрі, що зараз справді Новий рік на носу. Традиція святкувати у білому одязі є доволі старою у Бразилії, і я побачив, що ближче до 12-ї ночі дійсно 80-90% людей були в білому. Цей колір символізує мир, очищення і новий початок. І ця традиція дійсно сильна, бо можна побачити і малих дітей, і підлітків, і людей похилого віку, і середнього віку. Всі однаково підтримують цю традицію у Бразилії. Коротше, видно, що сьогодні свято, люди потихеньку збираються, але я сподівався, що все-таки буде більше туристів на Новий рік у Парачі. Але ще не вечір, подивимося, як воно буде далі. Подивіться, скільки багато всяких сувенірів тут люди самі роблять і продають прямо на вулиці. У нас в Україні як? Якщо ти відзначаєш Новий рік і навкруги тебе пальми і тепло, то це означає, що у тебе успішний успіх. Коли я був маленьким, я навіть мріяти не міг, що я буду жити у тропічній країні і буду відзначати Новий рік під палючим сонцем. Поруч будуть рости кокоси і банани. Але зараз я вже багато років подорожував. Я відзначав Новий рік у США, на Гаваях, у Південній Кароліні, також у Таїланді, у Мексиці і ось тепер в Бразилії. Все-таки навіть зараз, хоча я вже дуже звик сильно до такого тропічного вайбу, але мені дуже подобається відзначати Новий рік у тропіках. Це зручно, не потрібно одягати багато теплого одягу. Ти можеш поїхати на океан. Але багато з вас, мабуть, здивуються, що діти, які народилися тут, у тропічних країнах, вони мріють, щоб поїхати у країну, де буде холодно, зустріти Новий рік зі справжньою живою ялинкою, побачити нарешті сніг. Тому нам, людям, завжди щось хочеться відчути нове, те, чого у нас ще не було. І я бажаю, щоб в новому році ваші мрії, те, чого ви собі побажаєте, обов'язково здійснилися. Звісно, найголовніше бажання багатьох мільйонів українців, щоб нарешті в нашій країні настав довгоочікуваний мир, щоб перестали літати ракети і шахеди, перестали гинути люди. І, звісно, коли нарешті настане мир, то тоді всі інші бажання, які ви загадали, їх буде легше досягти, бо коли йде війна і вбивство кожен день, в такому форматі дуже важко розвиватися, рости і досягати своїх мрій. Ми також дуже вдячні цій країні, Бразилії, за її гостинність, за те, що вона так гарно приймає іноземців, таких як ми, і не тільки українців, а взагалі, що вона така лояльна для людей, які хочуть знайти для себе хороше життя. І тому ми дуже раді, що ми знайшли таку країну. І дуже вдячні всім людям Бразилії за те, що у них така чудова країна. Так тримати. Для кожної мами, для кожного батька його дитина найкраща. Хлопчик це чи дівчинка, як його звуть? Андрій, Андрій, Ендрю, Андре. Як завгодно. В будь-якому разі батьки люблять своїх дітей і вони не хочуть віддавати їх в жерло війни. І ті люди, які створюють війни на нашій землі, вони своїх дітей на війну не віддають. Тому я бажаю вам, щоб ні у кого не забрали дітей на війну, і щоб у нас на землі був мир у всьому світі, і щоб всі країни жили дружньо.
Це моє таке побажання, я це загадую сьогодні на Новий рік. І, до речі, ось ми прийшли на центральну площу і зараз побачимо, як красиво тут все прикрашено. Головне, щоб свято було в душі і неважливо, яка дата є на календарі. І за великим рахунком ці всі свята все одно вигадані людиною. Ми в нашій сім'ї завжди найбільше відзначаємо дні народження, тому що ми говоримо так, день народження – це справжнє свято, яке зафіксоване. Ми точно знаємо, що в цей день ми народилися, і це нам відомо на 100%. А всі інші свята може прийти якийсь політик і сказати, що Різдво не в такий день відзначається, або як в Саудівській Аравії дозволили відзначати Різдво, а раніше не можна було, а потім хтось прийде і знову заборонить. Тому ці всі свята, вони людські такі, люди їх придумали. А от справжнє свято – це коли народилася людина. І тому я вітаю всіх, у кого сьогодні день народження. Чесно кажучи, після того, як ми тиждень були у Бело-Орізонті і приїхали у Парачі, то є таке відчуття, що навіть на Новий рік так мало людей на вулицях, що ніби тут майже нікого і немає. І це не погано і не добре, просто комусь подобається таке, а комусь ні. А нам подобається, що тут дуже безпечно, в зв'язку з тим, що тут мало людей. Можна ходити, гуляти вдень і вночі, без жодних проблем. І отут такий цікавий риночок вони відкрили, ярмарок. Людей також ще мало, але потихеньку, я думаю, будуть зараз підтягуватися. Я думаю, що багато з туристів просто ще сидять у себе в готелях. Фінальні приготування у них є. Скоро 7 година і потихеньку до 8, до 9 будуть виходити люди і підтягуватися на площі і святкувати. Лана просить, щоб її відвели в церкву. Ну, пішли в церкву. Ти хочеш в церкву? От туди? Так. Це церква називається. Так. Боже, дитя хоче в церкву. Ви розумієте? Таке бачили колись? Дуже красива церква, до речі. І це знак, що треба сюди зайти. Ладно, пішли дивитися на прикраси, як прикрасили місто Парачі. Центральна площа біля церкви головної. Отут я вже бачу, що багато людей в білому. Навіть і не знаю, коли вони встигли перевдягнутися, бо коли ми виходили на вулицю, в білому майже нікого не було 1,5 години тому. А ще я хочу розказати, чому в Парачі доволі складно зняти житло на довгий термін, тому що багато людей здають тут подобово. Ось, наприклад, наше житло, двохповерховий таунхаус, коштує $500 на місяць, але якщо його здати зараз на ці святкові дні, то я бачив, що на нашому районі здається таке саме житло по $200-300 на добу. Уявляєте собі, яка різниця? Да, оце у нас називається ярмарок. Пішли подивимось, що тут продається на ярмарку. Продаються які поробки такі, мед, благовоння різні. Що ще вони продають? Прикраси, дуже багато, намиста всякі, посуд, браслети, шарфики, масла, олії, всякі сережки. Картини, декор у виді весла, ліхтарики красиві, гаманці, книжки продають також, картини. Це Лана, це просто чудик. Одяг продають. Хендмейд. Ще картини, кораблики всякі. Тут сцена якась, мабуть, будуть виступати. Різні закуски і консервація домашня. Ну і там ще якісь пиріжки чи щось таке. Так, ні з того, ні з цього Лана вирішила, що вона буде ходити задом наперед. І тепер відмовляється ходити, як всі. Вона тепер ходить задом наперед. Оце отак от в 3 роки діти себе проявляють.
Дай Бог здоров'я і терпіння усім батькам. На жаль, поки що немає підтвердження, чи буде продовжена українська гуманітарна програма у Бразилії. І це означає, що невідомо, чи в 26-му році зможуть українці приїжджати до Бразилії по гуманітарній програмі і отримувати на 2 роки ВНЖ одразу. І, на жаль, багато країн зараз, незважаючи на те, що на словах вони підтримують Україну, але насправді, коли річ доходить до того, щоб допомагати українцям, які найбільше постраждали від цієї війни, не політики, так, не їхні діти, а самі українці, які втратили домівки і втратили безпеку у власному домі. На жаль, ситуація така, що багато з тих країн не дають можливість українцям мати якісь довгострокові плани в їхніх країнах. І якщо так станеться, що Бразилія також не продовжить цю програму, ми все одно підготуємо для вас інформацію, як саме зараз найбільш вигідно, зручно переїхати до Бразилії і отримати документи тут для того, щоб продовжувати проживати у безпечній, красивій, привітній, прекрасній Бразилії. Поставили якусь сцену, якісь індіанці стукають в барабани. ЗОЖ. Одна з цікавих і важливих традицій у Бразилії на Новий рік на пляжах, в тому числі в Парачі, люди стрибають через 7 хвиль. І чому саме 7? Бо 7 хвиль символізують 7 бажань, які можна загадати собі на Новий рік. І кожна хвиля – це одне бажання. Якщо хвиль немає, як тут у нас у Парачі сьогодні хвиль майже не було, то можна просто облити свої ніжки океанською водою. Як ми і зробили. Торкнулися ми моря, загадали бажання і навіть взуття намочили собі, так, Лана? Загадали бажання, щоб у всьому мирі всі дітки на землі були щасливими, любимими, щоб у них було мирне небо. І у дорослих теж. Бо дорослі – це і є великі діти. Дуже хороша погода, дуже тепле море. Людей небагато, а нам добре. Зараз поїдемо додому, будемо мамі допомагати готувати вечерю. Люди відправляються на прогулянку на човні прямо перед Новим роком. Мабуть, в океані будуть відзначати Новий рік. Класно. That's the puzzle? Yeah, that's a puzzle. That's a sword and that's the heart. You have got to remove the sword from the heart. This is a level 2. Yeah, I have level 1. Oh, no, this is a bicycle. Bicycle. This is level 6. Level Whoa, 6 hardcore. No that's one really has tricky. removed it. Yeah. All So made by you hand. expect to see more tourists tonight, yeah? Just everyone is busy in the hotels and restaurants right now. Yeah, I believe that in like 2 hours probably there will be... Like a concert over all there, this yeah? will be full of people. Oh, okay. So the concert will start probably nearby 10 p.m. 30,000 people here yesterday. Oh, 30,000 people here? Yeah. 30,000 mil? Oh, Yeah, this was full of Whoa. people till here. okay, we missed everything, okay. Hopefully today we won't miss it. All right, I wish you good luck and Oh. that's very good stuff and I hope you have very good, Thank beautiful you very clients. much, man. Okay? And if you can, show our work on Instagram. It's Eu Não Caio Mais. Good luck. Feliz Thank Año you very Novo. much. Feliz Ano Novo, meu amigo. Окей. Так, мені хлопець, який продає поробки, сказав, що вчора тут було 30 тисяч людей на набережній. І сьогодні буде концерт. Так що просто ще ніхто не прийшов, тільки 7:30 вечора. І треба почекати пару годин, і тут буде аншлаг. Але ми збираємося додому, тому аншлаг ми, мабуть, не побачимо. Нам скоро спати, у нас горщики дзвенять. Дійсно, людей ближче до 8 години вже все більше і більше на вулицях Парачі в новорічну ніч.
І атмосфера дуже розслаблена, туристична. Тобто тут немає такого поспішання, такого ритму життя, як у великих містах, як у Ріо, як у інших великих містах, в Бело-Орізонті. Тут дуже завжди все спокійно, транкіло, дуже гарно. З 16 століття в Бразилію було насильно перевезено мільйони африканців, переважно юруба, банту і фон. Їхні вірування не зникли, а трансформувалися традиції, які стали частиною повсякденної культури сучасної Бразилії, і це не лише релігія. Єманджа – це богиня з пляжу. Єманджа є матір'ю океану, захисницею сім'ї. Також вона символізує народження, очищення і новий цикл. І саме тому, хоча її офіційний день 2 лютого, але 31 грудня, оскільки це новий рік, люди звертаються до Єманджі за захистом, миром і новим початком. Тому море – це центр новорічної ночі, адже Єманджа символізує море. На Новий рік дуже часто можна побачити, що на пляжі залишають оферендес. Це підношення, а не жертви. Оферендес можуть бути квіти, це вдячність і прохання про гармонію. Це можуть бути свічки, які символізують світло і новий шлях. Часто їх ставлять на пісок. Парфуми, мило, прикраси – все це також підходить для підносінь для Єманджі. Зараз дедалі більше людей не кидають пластик у море, а лишають оференти на березі або використовують біорозкладні квіти. До речі, білий одяг – це також традиція африканського походження. Білий символізує очищення, спокій, мир, новий цикл. Цікаво, що навіть атеїсти і католики в Бразилії також одягаються у біле, на всякий випадок. Я думаю, багатьом буде цікаво знати, що їдять і чого уникають на своєму столі бразильці в новорічну ніч. У Бразилії на Новий рік не все можна їсти. Наприклад, табу номер 1 – це курка. Курка розгрібає землю назад. І у бразильцій логіці це буде рік, в якому ви їли курку на Новий рік, це буде рух назад, а рік має йти вперед. Тому навіть в деяких кафе пишуть «сем франго», тобто без курки меню. І це дуже серйозна традиція у Бразилії. Також уникають їсти крабів і лобстерів, бо вони рухаються боком. Навіть креветок іноді стараються уникати. Також не можна їсти м'ясо з кістками. Наприклад, реберця і свинина з кістками, тому що важкі кістки і важкий рік, і також кістки треба обгризати, і це ніби як ти обгризаєш якусь проблему, у тебе виникає якась проблема. Всіх цих правил нам дуже легко було дотримуватися, бо ми вегани і ми не їмо ні курку, ні кістки, ні крабів. Також в Бразилії дуже важливо мати багато їжі на столі, тому що порожній стіл у новорічну ніч символізує нестачу в новому році. Тому їжі готують багато, з надлишком, щоб вистачило ще на декілька днів вперед. Я думаю, ця традиція також у нас в Україні дуже часто салати доїдають ще цілий тиждень. Що саме їдять бразильці на Новий рік? Дуже часто це риба, бо вона рухається вперед, також свинина, бо вона риє рилом вперед і асоціюється з жиром, з достатком. Також дуже важливий атрибут кухні, новорічної кухні у Бразилії – це сочевиця, бо вона виглядає як монети, і більше сочевиці, більше монет. І дуже часто їдять декілька ложок сочевиці саме опівночі. І також гранат асоціюється з достатком і родючістю, і тому дуже часто на столі подається гранат або якісь інші блюда з гранатом. Напої у Бразилії, в принципі, традиційно п'ють шампанське, і також місцевий напій кайпірінья – це такий коктейль. Ми не п'ємо алкоголь і нікому не рекомендуємо, але я кажу, як роблять більшість бразильців. Отже, забобонів на святковому столі у Бразилії доволі багато, але на всяк випадок люди їх стараються дотримуватися.
Tem que ir lá pra ponte e atravessar. Escaldar os pegos.
Все-таки в останній момент я вирішив їхати, щоб зняти феєрверки для вас, для свого каналу, щоб українці могли подивитися на святкування бразильського Нового року. Адже в Україні давно немає феєрверків, зараз не до цього, на жаль, в Україні. Сподіваємося, що в новому році все буде набагато краще, ніж в минулому. Щодо моєї поїздки, то було дуже важко запаркуватися, і я втратив 20 хвилин на парковку, і потім припаркувався настільки далеко від епіцентру подій, що мені довелося знімати феєрверк з якоїсь не дуже вдалої точки. Я постійно був у русі, тому вибачаюся за якість зйомок. Але потім я прийшов в центр, подивився, наскільки там було багато людей. Це просто неймовірно. Я не очікував, що в Парижі взагалі може бути стільки людей. Ну, дійсно, я бачив по сайтах бронювань, по своїм сусідам, що все заброньовано, дуже багато машин в місті, пробки навіть були невеличкі, і припаркуватися просто не було де. Не дивно, що хлопець, який продає сувеніри, handmade, сказав, що 30 тисяч людей було в центрі. Я думаю, що навіть і більше прийшло саме в новорічну ніч. На цьому в мене все сьогодні. Дякую вам за перегляд. Дякуємо вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, свої побажання, чого б ви бажали собі і всім іншим. Не тільки в новому році, а й завжди. Всього вам найкращого, творчих успіхів, миру, добра, щастя, здоров'я. До побачення.